радісний день для нашої архідіецезії. Дякуємо за носимо наші молитви за наших діаконів Антонія і Назара. Дякуючи Богові за дар покликання, їх батькам за дар народження, виховання, призначення для церкви. Дякуємо нашим вихователям, виховавцям, вчителям нашого семінарії за приготування їх до сьогоднішньої урочистості. Віра є споренком тих добр, których się spodziewamy, dowody tych rzeczywistości, których nie widzimy. Wyszedł, nie wiedząc, dokąd idzie. Dziewiątko tak liczne jak gwiazdy na niebie, jak niezliczone ziarno na piasku na wybrzeżu morza, na podobieństwo śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Przez usta swych świętych proroków. A wo chapaji ich i rozpolowuję, bo win najmen i nie turbujecie liwcymen. Nazar Ozuzak. Osja. Anton Alabaj. Osja. Preosvjaženi vladeko, svjeta mate crkva, prosit tebe, vesvjetite cih naših vredih dla služinja prezbiterskog stanu. Predstavi opetovanja hrstijanskog ludu i svitčenja kompetentnih osi. U svijeti mi šanujemo bahatijog ludej. Osobljivo cinjujemo tih, jaki sumlinno віддано й жертовно виконують свою роботу. Часом в телебаченні бачимо великих суспільних благодійників, які повністю віддаються служінні потребуючим. Ми заохоплюємося і хвалимо таких людей. Часом говоримо про них. Це люди з покликання від Бога. Але чи це лише вони покликані? Звичайно, ні. Адже кожен з нас має професію, таланти, аби ними служити добру інших людей. Адже Бог кличе кожну людину, чоловіка, жінку і дитину, старших і молодих. Кожен отримує якесь завдання в житті. В сьогоднішній Євангелії, яка говорить про доброго пастиря, ми чуємо про завдання, яке Бог Отець дав своєму Синові Ісусові Христові, кличучи Його до особливої місії бути пастирем. Бог покликав Його, щоб Він був добрим пастирем, опікувався і провадив все людство. Покликав Його, щоб Він був добрим не лише для тих, які увірують і підуть за Його голосом, але і для усіх. Як сумлінні співпрацівники єпископського стану, пастирські турботи про Господню Пасху, ведені Святим Духом, невпинно виконувати священське служіння у ступені пресвітера. Хочу. Чи хочете гідно та мудро виконувати служіння Слова, проповідуючи Євангеліє та навчаючи католицької віри? Хочу. Чи хочете вірно та побожно на славу Божу і до освячення християнського люду згідно із традицією церкви
церкви звершувати Христові тайни, перед усім в Евхаристійній жертві і таїнстві примирення, духовним священником, котрий віддав себе за нас Отцу, як непоручну жертву, та з ним присвятити самих себе Богу заради спасіння людства. Чи присягаєш мені та моїм наступникам пошану та послух? Нехай сам Господь довершить це благе діло, яке він почав у домі. Чи присягаєш мені та моїм наступникам пошану та послух? Нехай сам Бог довершить це благе діло, яке він почав у тобі. Kyrie eleison. Цих помічників, котрих потребуємо для виконання апостольського священства. Просимо Тебе, Всемогутній Боже, дай цим своїм слугам гідність пресвітера. Віднови в їхньому внутрі Духа святості. Нехай вони виконують прийняте від Тебе, Боже, священне служіння другого ступеня. Освячував християнський люд та приносив жертву Богові. На знак прийняття до спільноти священників. Це символ любові, миру та єдності, який походить зі стародавніх. Прийми приношення святого люду. Які жертвувати маєш Богові, роздумуй над тим, що чинитимеш, наслідуй те, що звершуватимеш, і узгоджуй своє життя з тайною Господнього Христа. Мир тобі. Прийми приношення святого люду, які звершуватимеш Богові. Роздумуй над тим, що чинитимеш. Наслідуй те, що звершуватимеш, і узгоджуй своє життя з тайною Господнього Христа. Мир тобі.
милостивої цієї жертви, щоб служіння Твоїх слуг було завжди угодним Тобі. І... Єдиний, найвищий священнику, дякуємо, що Ти долучив нас до Твого священства, щоб ми могли йти до людей з Твоїми дарами. Дякуємо Тобі за дар життя, за дар покликання, за те, що допоміг це покликання розпізнати і прийняти. Допоможи нам, Господи, не змарнувати Твоїх дарів, але завжди все виконувати згідно з Твоєю святою волею, і в повноті реалізувати свій, Твій спасенний план. Дорогий отче архієпископе Мечиславе, дякуємо Тобі, що сьогодні Ти долучив нас до спільноти пресвітерів Львівської церкви. Дякуємо за довіру. Дякуємо також за Твоє свідоцтво віри та душпастерську працю і турботу. Хай всемогутній Бог тебе завжди благословляє. Просимо, пам'ятай про нас у молитвах, щоб ми завжди були відданими слугами Христа. Дякуємо також вам, отче єпископе Мар'яне, отче єпископе Едварде, вам, отче інфулате Йозефе, за вашу присутність, за вашу молитву, за ваше душпастерське служіння і приклад віри. Любі наші батьки, дякуємо вам за те, що дали нам життя і виховували нас, за вашу безцінну турботу і допомогу, за вашу любов, також вам, хресні батьки, люба родино, за вашу підтримку і молитву. Отче ректоре, дякуємо вам та вам, оці вихователі, оці директори та професори, за труд формації, за кожне добро, яке ви вклали у наше життя. І вам, отче духовний Антонію, за реколекції, які ви виголосили для нас перед свяченнями. В особливий спосіб дякуємо вам, отче настоятелю Яне, і вам, оці вікарії, за вашу допомогу, підтримку, за поради, молитву. Також вам, дорогі отці, котрі прибули на сьогоднішню урочистість, за вашу присутність і молитву.